6 лютого у центральному міському районі троє чоловіків напали на військовослужбовця. Посеред білого дня зловмисники під'їхали до військового на автівці, побили його та викрали сумку. Правоохоронці оперативно затримали нападників. Наразі всі троє перебувають під вартою. Їм загрожує від 7 до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. За скоєння розбійного нападу на військовослужбовця поліцейські міста Кривий Ріг повідомили про підозру 3 нападникам. Зловмисники посеред дня під'їхали на авто до 29-річного потерпілого, побили його та зрізали сумку. Злочин стався 6 лютого близько 15:30 на паркувальному майданчику біля торгівельного центру у центральному міському районі міста. Впродовж години поліцейські встановили маршрут руху автомобіля та затримали всіх причетних до розбійного нападу чоловіків. Ними виявились троє місцевих жителів віком 34, 36 та 42 роки. Їх затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. З автомобіля вилучили особисте майно потерпілого та кухонний ніж. 7 лютого слідчі за погодженням з Криворізькою центральною окружною прокуратурою повідомили затриманим про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 187, а саме розбій, Кримінального кодексу України.